присутні. Сьогодні відбулася позачергова конференція трудового колективу комунального підприємства Старосамбірської міської ради Старосамбірської районної лікарні. 65 делегованих делегатів було зареєстровано, 60 делегатів, тобто кворум відбувся. Відбулося слухання. По порядку денному виступали, доповідали за проведену роботу від 1 липня 2019 року по 1 липня 2021 року генеральний директор Медведєва Москович і медичний директор Горбовий Олег Володимирович. Зараз я на даний момент вам тільки оголошу, що на тих зборах було поставлено питання за визнання роботи генерального директора Медведєва після їхнього звіту, визнання роботи генерального директора Медведєва Московича та медичного директора Горбового Олега Володимировича. За задовільну роботу проголосували за, проти 44, утрималися 10, не голосували 5 осіб. Шановні депутати, звертаюся до вас з таким проханням. Будь ласка, розрубайте цей гордіїв вузол. Наша лікарня вже максимально з травня місяця, це було, чому ставило це питання? Звинувачували профспілку, що профспілка взяла на себе за великі повноваження визнати роботу наших керівників, чи задовільною, чи не задовільною. Зібрався колектив, колектив сам зініціював ці збори, делегував для профспілкового комітету їх організувати і провести. Збори відбулися, хоча відпускний період багато немає, але прийшли, кворум відбувся. Прийшло голосування. Будь ласка, звертаємося до вас, нам потрібно працювати. Приймайте рішення. Ви прийняли одне рішення, ви прийняли цей. Зараз є в порядку денному у вас. Нам потрібні вже якісь дії такі, щоб ми могли спокійно приступити до роботи. Дякую. Один. Проти 44, 10 утрималися, 5 не голосували.